Ну, а ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у другій частині нашого ефіру говоримо про профорієнтацію, в тому числі і нашої молоді. Поруч в мене гостя нашої студії – це координаторка Центру професійного розвитку міста Хмельницького Леся Романюк. Вітаю вас в нашій студії. Лесю, за традицією, перше питання у нас – бліц-питання. Тому, взагалі, наскільки вам свого часу було складно визначитись із професією? Мені не було складно визначитись, я завжди була відкрита до дітей. Я часто, будучи вже дівчинкою-підлітком у своєму дворі, бавилася з маленькими дітьми. Я якось одразу знала, що моя професійна діяльність буде пов'язана з дітьми, з молоддю. Правда, я мріяла бути спочатку вчителькою, але потім вже більш в старших класах я визначила, що я буду психологом. І, в принципі, я за освітою психолог і працюю також за цим фахом. Ось, тому для мене це не було складно. Взагалі, насправді, на сьогоднішній день, чи складно людям визначатися із фахом, тому що, ну, зважаючи на те, що ви працюєте у центрі професійного розвитку, а ви стикаєтесь, що говорять люди, а складно, ні, як обирають? Складно. Складно, і причому часто зустрічаю дорослих людей, які так і не визначилися, ким вони хочуть бути. Вони, звичайно, мають якусь професію, вони працюють, вони мають якусь кар'єру, але часто зустрічаєш людей, які просто нещасливі в своїй професійній діяльності. Навіть більше, іноді до нас у проект приходять люди уже такі, які під 50, тобто за 40, і вони кажуть, я б хотів щось змінити, але, на жаль, в нашому місці, принаймні через те, що, можливо, воно таке маленьке, у нас не дуже розвинена культура взагалі змінювати професійну діяльність. Тобто є якийсь такий стереотип, що якщо ти там у 20 років, да, після університету, інституту прийшов на якесь робоче місце, ти маєш на ньому пропрацювати. І мені навіть здається, що я помітила такий стереотип, що коли людина довго не затримується на робочому місці, там більше 5 років, да, хоче щось змінити, до таких людей навіть ставиться якось так трошечки скептично. Типу, ця людина не старається у своїй роботі, не може визначитись, якась така нестабільна. Тому є така проблема, дійсно. Якщо говорити про це, то в мене, напевно, в моїй трудовій книжці немає, де штампа ставити, тому що, ну, направду, досить багато де себе пробувала в своїй спеціальності, там, в журналістиці, але в різних сферах, ну, для того, аби, напевно, зрозуміти, що саме моє. А взагалі, от, що людям допомагає зрозуміти, що їхнє? Що допомагає зрозуміти, що їхнє? По-перше, потрібно знати себе і потрібно знати свої бажання. І, можливо, це трошечки звучить так, ну, якось банально, але насправді люди дуже часто не знають своїх якихось вподобань. Дуже часто люди думають, що їм подобаються якісь речі, якась діяльність, да, якісь захоплення, лише через те, що, можливо, це було нав'язано дорослими, батьками, оточенням і так далі. Можу навіть за своїм прикладом сказати, що в мене психологія йшла досить непогано, і практика непогано, і моє оточення, мої друзі дуже часто казали про те, що тобі от треба мати свій приватний кабінет, бути психологом. Я багато років про це думала, але я не хотіла цього робити. Мені було страшно, мені було лячно, мені було якось дискомфортно, коли я про це думала. І був якийсь період в моєму житті, коли я себе вважала реально невдахою, тому що я ж маю мати той кабінет, а я його не маю. Тому дуже важливо, в першу чергу, якось зупинитися і, мабуть, зазирнути всередину себе і зрозуміти, що ж комфортно мені. До речі, дуже часто і навіть так, це дуже дієво є профтестування. Якщо воно якісне, якщо воно дійсно гарно проведене, то можна знайти дуже багато відповідей. До речі, в нашому центрі також ми проводимо це профтестування. Трошечки більше інформації для наших глядачів про ваш центр. Чим саме займаєтесь? На що орієнтуєтесь?
Взагалі цей проект існує уже рік, і ми будемо його продовжувати, ми будемо його масштабувати. В першу чергу наша діяльність направлена на допомогу представникам єврейської общини нашого міста, але також ми беремо до себе в проект і звичайних, так би мовити, хмельничан. Ось, взагалі ідеєю була допомагати людям, які потрапили в кризові ситуації. Це можуть бути переселенці, матері-одиночки, взагалі родини, які пережили якісь складні труднощі, да, люди, які довго знаходяться без роботи і так далі. Але ми побачили, що ми можемо розширюватись, ми можемо розвиватись, тому ми, в принципі, запрошуємо усіх бажаючих, хто шукає саморозвитку, хто бажає змінити напрямок кар'єри, чи знову ж таки визначитись тим, ким він хоче бути. Власне, ви почали працювати з молоддю, так, з нашими школярами. Та, ну, відверто, от я в школі, ну, принаймні, в 10 класі, десь в 9, угу, та я ще не до кінця розуміла, ким я хочу бути. І, ну, напевно, було б дуже добре, якби хтось допоміг. Угу. Мені пощастило, мені батьки ніколи нічого не нав'язували, угу, вони завжди давали мені право вибору, але, ну, зрештою, ми знаємо про те, що є різні ситуації, і інколи батьки те, про що ви говорите, так, наштовхують і спонукають дитину до одного, хоча насправді дитина тяжіє до іншого. Ви провели молодіжний профорієнтаційний форум. Так. Перш за все, наші глядачі от вчора мали змогу, угу, подивитися, чим завершився та форум. Ну, я не знаю, на чому зупинились наші глядачі. Було найтакою цікавішою родзинкою, це було, звичайно, спілкування з представниками таких цікавих, неординарних професій в форматі світового кафе. Діти були задоволені, дуже дякували самі люди, які це були дійсно професіонали, це були дійсно люди, які зайняті, які просто вирвали себе з свого робочого часу, прийшли, і вони дуже дякували, тому що отримали цікавий досвід. І я особисто пишаюся цим проектом, тому що я бачила, як у дітей реально горять очі, вони зацікавлені, вони ходили, вони запитували про ці професії. І сьогодні, до речі, я в місті зустріла режисера, який був теж там на цьому заході, і він мені розповів про те, що один хлопчик, він зацікавився саме акторською діяльністю, вони обмінялись контактами, і вже цей хлопчик, він десь там буде виступати десь у складі акторської групи цього режисера. Так що я думаю, що результат ми вже якийсь маємо. Перші результати є. Власне, чи плануєте продовжувати? Тому що, ну, направду, я так думаю, що тих, хто не визначився, та, насправді є набагато, так, більше. Чи не плануєте, можливо, працювати зі школами? Тобто туди приходити? Плануємо. Плануємо працювати зі школами, причому ми взагалі, наш центр, він працює не лише в самому місті, ми працюємо також і в області, ми виїжджаємо, ми працюємо і з Кам'янцем-Подільським, і з Тернополем, і молодь, учні, старшокласники, до яких ми приходимо дуже часто, коли ти в класі задаєш питання, а хто знає, який він буде, коли виросте, куди ви вже зараз маєте намір вступати і якою діяльністю займатися, дуже мало дітей насправді піднімає руку. Це дивно, але це є правда. Тому, звичайно, ми будемо працювати з молоддю, тому що там реально дуже багато роботи, там є з ким працювати, і на це є попит. Чи обов'язково, от зараз, напевно, хочу вашої поради як психолога, угу, як людина, яка працює в сфері профорієнтації, угу, чи потрібно батькам та налаштовувати свою дитину на якусь спеціальність? Знаєш, чомусь ось так склалося якось в суспільстві, угу, що всі думають, що всі мають займатися інтелектуальною працею. Угу. Ну і, власне, через те ми маємо на сьогодні брак спеціалістів, фахівців справжніх робітничих професій. Тому що колись комусь сказали тато, мама, що, ну, столяр – це не престижно, престижно юрист. Угу. Юрист, іди на юриста, а дитина, ну, не юрист, тому, так, що вона столяр, так, тут їй подобається працювати з деревом, це її, і вона б могла справді бути абсолютно успішним професіоналом, тому, mm-hmm, що, ну, власне, на сьогоднішній день, напевно, робітничі професії цінуються дещо більше, ну, в деяких, принаймні, ситуаціях так точно, чим інтелектуальні. Mm-hmm. Тут таких два моменти, про які б я хотіла сказати. Вчора, до речі, до нас завітали представники центру зайнятості міського, і, до речі, вони і казали,
знали про те, що саме в нашому місті, принаймні зараз, на сьогоднішній час, є саме попит на робітничі професії. І я думаю, що ні для кого не секрет, що представники цих професій досить непогано таки заробляють. Да? Всі ми викликаємо сантехніків, міняємо вікна, стелі, і ми всі знаємо, які кошти ми їм даємо. І це дійсно, якщо людина до цього тяжіє, це класно, і тут немає нічого такого там позорного, да, що ти щось робиш руками, а не ну, використовуєш там свій інтелект. Це по-перше. Другий момент. Я просто хочу розповісти випадок, який стався саме у нас у проєкті, тому що була у нас у проєкті одна дівчина, яка має вищу педагогічну освіту, яка працювала в навчальному закладі нашого міста викладачкою. Вона дуже розумна, в неї дійсно такий непоганий рівень інтелекту, вона освічена, вона приємна в спілкуванні, але коли я її проводила профтестування, вона взагалі я давно від неї чула те, що вона нещаслива в цій, їй це не подобається і вона не хоче, хоча, до речі, в неї це класно виходить, викладацька діяльність. І якось так з'ясувалося під час нашого спілкування і консультації, що вона хоче бути барістою. І ця дівчина, вона звільнилася з попереднього місця роботи і вона дійсно стала барістою. І всі дуже дивувались і були люди, які так ну, не розуміли цього, але це правда, я це бачила на власні очі і вона щаслива, реально людина щаслива, вона варить людям каву, вона виставляє в Інстаграм фотографії у цьому фартушку, і вона дійсно від цього щаслива. Так що ми таке вітаємо. А як взагалі зрозуміти людині, неважливо, та дорослій, ну, напевно, що наразі питання стосовно дорослих, та, яка вже отримала професію, в принципі, працює за спеціальністю, можливо, і успішно працює, що, ну, все ж таки, фах не її і спеціальність не її. Ну, а тут, мабуть, дуже просто. Якщо людина відчуває якийсь дискомфорт, якщо вона встає зранку і вона реально не хоче йти на роботу, з дня в день ти не хочеш йти на роботу, ти не любиш те, що тебе оточує, тобі це важко, ти починаєш через це погано спати, погано їсти, просто ненавидіти свою роботу, тому що таких людей дійсно дуже багато. Значить, потрібно щось змінювати і не потрібно боятися. Це дуже страшно, насправді, це складно і на це потрібно зважитись, але ну, це можна зробити. Можна реально змінити якусь професійну діяльність, і більше, що зараз, навіть якщо брати молоде покоління, да, ось ті, хто вже закінчили навчальні заклади, вони вже шукають роботу чи знайшли, вони дуже часто говорять про те, що я взагалі не уявляю, як можна 10 років просидіти на одній роботі. Потрібно, мабуть, вийти, ну так, теж, знову ж так, звучить банально, зони комфорту, але це правда. І ну, десь підівчитись, бути якимось гнучким і все ж таки знайти якусь нову діяльність, яка буде тобі приємна. Власне, от яким чином допомагаєте тим, хто до вас приходить, переборювати оцей от страх та страх зміни, та ну, страх вийти з зони комфорту, це якраз от робота психолога. Психологи завжди радять виходити з зони комфорту. І чи насправді всі готові, ті, хто до вас приходить, в результаті вийти з цієї зони комфорту? По-перше, так, дійсно, ну, ми проводимо, я як психолог проводжу з ними консультування, наш HR-менеджер проводить з ними консультування, якщо людина має у цьому потребу. У нас є спеціальний тренінг, де люди борються зі своїми страхами, де ми дуже багато говоримо про страхи, говоримо про впевненість у собі, про саморозвиток, про реалізацію, про розвиток лідерських якостей. Все ми це проводимо, і все це є. І дійсно, також ми до кожного підходимо особисто, і іноді людина, вона звертається за питом, наприклад, я хочу там підівчити там якісь курси. Да? Ось нещодавно у нас були навесні курси SMM для початківців. І дівчина, вона дійсно почала розвиватись у цьому напрямку, вона почала робити продажі через інтернет. Тобто ці послуги ми надаємо. І друга частина запитання. Стосовно... А, чи усі готові? Ви знаєте, ну, більшість, звичайно, готові, тому що це наша робота, і ми якось їх налагоджуємо, да, і да, є люди, які готові, але знову ж таки, якщо людина не готова співпрацювати, якщо людина не готова залишати свої якісь страхи і ховатися за них, іноді це навіть зручно, да, я боюсь і все, ну, тобто людина не згідна виходити за свої якісь межі, то, звичайно, не допоможе ніякі ні тренінг, ні психолог. Тобто дуже багато все ж таки залежить від самої людини. Чи часто до вас приходять люди, які от, власне, хочуть змінити фах чи спеціальність через те, що не можуть знайти роботу за тим фахом, який отримали? Ні.
Не часто. Не часто. Не часто. А взагалі спілкуєтеся з людьми, наскільки, от з молоддю, до прикладу, наскільки важко молодим працевлаштовуватись? От що вони говорять? Молодим? Я думаю, що кожному важко. Особливо, знову ж таки, тут до нас приходять люди дуже багато, я вже казала на початку, які побували в кризових ситуаціях. І ось саме таким людям складно. Чому? Тому що є люди, які вони відкриті до нового досвіду, да? І вони, ну, їм не страшно там піти на співбесіду. А людина, яка була у якихось таких у кризовій ситуації, яка мала якийсь негативний досвід, їй уже важче, тому що вона закрита, у неї якісь є захисні механізми, працюють, да, потужно. І такій людині страшно зважитись. Там знайти роботу. Молоді не важко. Молодим людям, ну, звичайно, в нас взагалі проблема працевлаштування є, да? Тобто, але це не є чимось таким, от що важко, і це реально є проблема. Проблема є, коли приходять люди більш старшого віку. Чи, наприклад, коли вони не зовсім усвідомлюють свої можливості, да? І коли людині вже там більше 40, а вона хоче бути там, займати якусь одразу керівну посаду, чи там бути менеджером з продажів. Ну, тобто, якісь такі більше, мабуть, особистісні бар'єри, ніж реально от проблема знайти роботу. Я думаю, що той, хто реально хоче знайти роботу, він і обов'язково знайде, і можливостей насправді можна знайти багато. А як часто приходять люди, які власне не настільки хочуть змінити професію, наскільки хочуть кар'єрного зросту, тобто взлетіти вище, ну, скажімо так. Чи трапляється таке, і тоді яким чином із ними працюєте? Ну, якщо людина, знову ж таки, реально оцінює свої можливості, якщо людина дійсно, вона знає, що вона має якийсь певний досвід, да, там, у певній галузі, але їй не вистачає якихось знань, їй не визначає, тобто вона не може побачити, де у неї знаходиться зона зросту, да, тоді ми з такою людиною працюємо, знову ж таки, консультуємо і можемо їй щось підказати. Ми можемо їй влаштувати консультацію особисту, де, наприклад, прийде фахівець цієї галузі, да, який більш продвинутий у цьому напрямку, і він може проконсультувати і сказати, ну, якби, тут ти молодець, а тут тобі треба підрости, тут тобі треба відпрацювати. Тобто, в принципі, ну, якось так. Тобто, ваш центр дає змогу і спробувати себе саме в тій професії, за тією спеціальністю, та до якої тяжіє людина. Так, можна домовитись, наприклад, піти на якесь там виробництво чи в якусь компанію. Тобто, те, що ми можемо зробити, ми це робимо. Ну, тобто, ми даємо допомогу. В принципі, наша основна задача і не є просто знайти роботу, розумієте, а більше якось, мабуть, ну, навчити людину самі шукати, да, як пройти правильно співбесіду, як написати резюме, це теж дуже важливо, як себе правильно подати, як себе поводити, ну, да, в таких ситуаціях. Тобто, мабуть, ми більше надаємо таку допомогу, як особистісну. Хоча, звичайно, ми також і телефонуємо і на місця роботи, і шукаємо роботодавців, і в цьому напрямку ми теж працюємо, але це не є основним нашим обов'язком. Як себе правильно подати? Як та і представити от майбутньому роботодавцю? От в мене найперше питання буде, що робити не слід взагалі, а що навпаки от варто? Я просто не знаю, скільки в нас є часу, порад взагалі дуже багато, але я скажу, мабуть, своє найулюбленіше і основне. І, до речі, вам, Оксана, це буде знайоме, тому що до вас тут теж приходять різні люди, і вам потрібно з ними спілкуватись. В першу чергу, ваш роботодавець, да, який бачить вас вперше, він людина, і він повинен відчувати себе комфортно поряд з вами. Тобто, якщо ми приходимо на співбесіду і ми дуже напружені, ми хочемо побистріше звідси піти, ми якось, ну, ставимо бар'єри, ховаємось, да, то звичайно, що і роботодавець, він буде відчувати якийсь дискомфорт, і він буде думати, скоріше б ця людина звідси вийшла. А якщо ми відкриті, щирі, звичайно, що ми хвилюємось, звичайно, це нормально, але якщо ми це хвилювання, можливо, не дуже так маскуємо, да, і ховаємось, а ми відкриті,
з нами просто, то і роботодавцю, як людині, з нами буде просто і цікаво, і вона буде далі з нами працювати. Тобто, ну, це, мабуть, така основна порада. А звичайно, ну, потрібно бути своїм, да? Потрібно, наприклад, знову ж таки, дуже часто задають питання, як одягатись. Да? От і, власне, моє наступне було, що вдягати. Знову ж таки, якщо ми, наприклад, йдемо у якусь серйозну компанію, да? По-перше, перша порада. Потрібно готуватися. І знову ж таки, можна, я можу дати багато порад, але людина повинна принаймні потрудитися і дізнатися, що це за компанія, що це за організація, яка там культура, які їхні напрацювання, в якому напрямку вони розвиваються. Якщо людина буде готова, вона приходить на співбесіду. Якщо це реально якась така серйозна компанія і там дотримується дрес-коду, значить ми теж маємо одягатися відповідним чином. Якщо це якась айтішна компанія, да, от я нещодавно проходила співбесіду, мене брали на роботу проводити тренінг. І мій роботодавець мене зустрів у кріслі-мішку, в рубашці, з бородою, в джинсах, в кедах. Ну, звичайно, коли я туди йшла, я намагалася вдягнутися, ну, приблизно так само. Да? І на співбесіду, значить, він має відчувати, що я там своя. І якби людина прийшла на співбесіду до такого роботодавця там, в спідниці карандаш, да? І там в піджаку, і в білій сорочці, це вона якось там дуже вирізнялась. Да? Якщо це, наприклад, якась організація, де працюють з дітьми, да, і там все весело, і там метелики, райдуга, то, мабуть, людина, яка хоче завоювати довіру такого роботодавця, вона має виглядати більш якось так, ну, цікаво, неординарно. Да? Тобто, потрібно бути своїм, тоді приймуть. А ви ще говорили про те, що допомагаєте писати резюме. Власне, ну, направду вони є в інтернеті, та, ну, да. Принаймні зразки резюме є, і це досить легко і просто, ти просто береш і заповнюєш. Є якісь особливості, є якісь таємниці, які вони? Ну, знову ж таки, уявіть собі людину, яка читає ці резюме, і перед нею їх там, ну, хай буде 10, ну, хай буде 20, а іноді й 100, да? І, ну, ця людина, вона не дуже буде там досконало все вичитувати, правда? Крім того, дуже часто люди, які саме читають ці резюме, це просто HR-менеджери, які навіть не знайомі з цією спеціальністю, правда? По-перше, резюме не має бути велике, воно має бути не більше 2 сторінок, і це є дуже важливо. По-друге, значить, вся інформація про нас, вона має бути одразу. Це має бути якісне фото, не вирізане десь там в соціальної мережі, чи там десь ви на пікніку були, вирізали свою фотографію. Це має бути якісна, гарна фотографія. Дуже класний такий момент, яким дуже багато людей нехтують. Потрібно одразу в резюме, має бути одразу вказано, на яку посаду ми претендуємо. Тобто дуже часто люди цього не вказують. Потрібно вказати, що я претендую на таку-то і на таку-то посаду. Тоді людина, вона одразу побачить, ну, вона одразу зверне на це увагу. Дуже часто люди плутають автобіографію і резюме і починають писати в довільній формі, типу «я», «Романюк Леся», «народилась там-то і там-то». Цього вказувати не потрібно, має бути чітко. Тобто людина відкрила резюме, має бути наша освіта, наш досвід, наш вік, да, там, тобто саме така наша адреса, наші дані, як можна з нами зв'язатися. І ми починаємо писати в зворотньому зв'язку, Напрямку, да. Тобто спочатку ми пишемо свої напрацювання і свої якби кар'єрні дані з останнього року. Тобто ми починаємо наразі 2019 рік, де я працювала, да, і потім донизу. Тому що ніхто не буде дивитись вниз, там десь, да, ну, якщо ми відкриваємо резюме, а там вступив, там, да, там в такий-то навчальний заклад, людина просто не буде це читати далі. Оце, мабуть, такі основні моменти. І ось, до речі, про ці... як називається це слово, в інтернеті, коли ми знаходимо вже готові резюме, да, тобто такі стандартні ось ці бланки, потрібно теж бути уважним, тому що вони бувають дуже різними, вони не мають бути якимись такими яскравими, да, якимись такими, ну, що дуже кидається в очі, тому що це просто несмак. Тобто це має бути якісно, там не має бути багато тексту, там має бути все дуже просто і там не має бути багато професійного сленгу, тому що людина може не завжди орієнтуватися у цих словах. От питання наостанок, часу, направду, у нас десь 1,5 хвилини маємо. Чи варто вказувати, яку хочеш зарплату, і що варто вказувати нашим молодим людям, тим, в яких досвіду
Ще немає. В резюме зарплата, звичайно, не вказується, а от під час співбесіди про це потрібно говорити відверто, і цього не потрібно соромитись, тому що це наша робота, ми йдемо на роботу. Що стосується молоді, яка не має взагалі досвіду, зараз взагалі в Україні дуже багато різних можливостей для молоді, наприклад, волонтерська діяльність, да, волонтерська діяльність в різних проєктах, да, якісь ініціативи, і якісь навчання поза освітою. Да, і коли ти приходиш на співбесіду, і в тебе вже є з собою, і ти кажеш, я брав участь, наприклад, у якомусь там екологічному проєкті, ну, відповідно від того напрямку, да, в якому ти хочеш рухатись, і я маю сертифікат там, з такого тренінгу, з такого навчання, з такої школи, це, звичайно, викликає довіру, це солідно, це гарно виглядає, і це набагато краще, ніж коли ти приходиш просто з пустим дипломом. Тобто потрібно працювати як в університеті на заліковку, так і на свою майбутню роботу. Все в наших руках. Я вам дякую, Лесю, за те, що ви до нас сьогодні завітали. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із координаторкою Центру професійного розвитку міста Хмельницького Лесею Романюк. Дякую вам за те, що були з нами, дивились нас. На все добре, хай щастить.